Нові вітання до вашої уваги. Інформаційний випуск новин. За мить дивіться. Профілактичний рейд. На Перечинщині та Березнянщині, де фіксують ріст пожеж, працюють рятівники. Полум'я миру. В Австрії голові Закарпатської ОДА Олександру Ледиді вручили знак, що дарує мужність і силу для виконання відповідальних завдань. 19 листопада – День працівників Гідрометеослужби України. Закарпатській метеорології вже більше 160 років. Закарпатець зі світовим ім'ям. В Ужгороді встановили скульптуру Ігнатію Рожковичу. Уряд затвердив порядок функціонування системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером. Відповідний закон передбачає заміну номерів служб екстреної допомоги, а саме 101, 102, 103 і 104, єдиним 112. До остаточного запровадження нового номера паралельно можна буде користуватися і старими. Президент доручив Міністерству надзвичайних ситуацій завершити в усіх регіонах упровадження системи екстреної допомоги населенню за єдиним номером 27 грудня наступного року. Як засвідчує практика, із зниженням температур різко зростає кількість пожеж. Найбільш небезпечний період – початок опалювального сезону. Люди починають користуватися електрообігрівачами і забувають вимикати їх з електромережі. А це може призвести до їх замкнення, а відтак і пожежі. Аби попередити громадян, щоб ті були більш пильними до своїх помешкань, рятувальники проводять відповідну роз'яснювальну роботу, адже поінформований – значить озброєний. Найперше працюють у тих населених пунктах, де спостерігається ріст пожеж. Минулого тижня побували на Великоберезнянщині та Перечинщині. Проте горе не вчить. З подробицями наші журналісти. У пані Ірини четверо дітей і ще одна на підході. Минулоріч родина пережила пожежу. Залишившись удома на самоті, глава сімейства мав необережність палити у ліжку. Сам чоловік був, але він як курив, так лишив. Десь на дворі був чи де, ну, трохи був випивши та не звернув увагу, як залишив кровать, що погоріла. А дорожки, ну, воно не тліло, все втлівалося, бо то від стільця тут стул стояв. Під час відпрацювань у турі Еремиті держтехногенбезпекарі не оминули цього помешкання. Побачене швидше насторожило. Що робити, коли надзвичайна ситуація повториться, мати героїня не знає. Ну, не підготовились ми себе, бо то один такий що случай був, що пожежа так. Води ні в помешканні, ні на подвір'ї немає. Її доводиться брати від сусідів. Про вогнегасник й мови не йде. Рятувальники зробили все можливе. Порадили, попередили, застерегли. І пішли до наступного житла. Ну, почитайте. Пані Юлія живе сама і самотужки у свої 87 дбає про безпеку в домі. Навіть комен прочищає власноруч. Я сама чистю. Ви самі чистите? То не так, де коли було, що комунар ходив раз у тиждень, але тепер комунар каже собі. А як ви чистите? Як чистите? Щотка. Є щотка така. Щотка, що з дрота, аж горить є. Мешканці селища прислуховуються до порад рятувальників, адже усвідомлюють, можливо, колись комусь ці знання врятують життя. Саме завдяки просвітницькій роботі невтішну тенденцію до збільшення кількості пожеж на Перечинщині вдалося зламати. Одна була пожежа, п'яний мужчина, недопалок, не догорів і загинув, задусився. І друга була пожежа із смертельним випадком зразу на другий рік, коли жінка теж наклала в пічці вогонь, лишила дрова під дверцями, випала головенка, загорілися ті дрова під піччю, і вона задусилася, і потім загорілося, що навіть тіло було обвуглене. Основну увагу звертали на людей, які в групі ризику. Це одинокі та ті, хто зловживає алкоголем. Усього в турі Еремиті з населенням 3200 осіб, 24 родини в зоні ризику виникнення пожеж. Не забувають перевіряти сім'ї, у яких вже встиг погосподарювати вогонь. Бо, як засвідчили відпрацювання, біда не вчить. За останній період на території Перечинського та Великоберезнянського району було проведено два пожежно-профілактичні відпрацювання населених пунктів Турія Еремита та села Малий Березний. З того, що ми бачили, фактично можна говорити про те, що біда не вчить.
І люди знову ж таки наступають на одні і ті ж самі граблі. У людей власна безпека і безпека власного майна, життя стоїть, можна сказати, за певних обставин не на першому місці. Яскраві враження про перебування рятувальників на Перечинщині залишилися в школярів. Ті не лише спостерігали за вправністю аменесівців, а й долучалися до відповідальної роботи. Щорічний прийом громадської організації «Полум'я миру» відбувся у Відні. Представники цієї спільноти прагнуть максимального об'єднання заради порозуміння та злагоди. Віднедавна до міжнародної організації долучилася і Україна. Тож на австрійському прийомі побували представники нашої держави, зокрема, і Закарпатці. Подробиці в сюжеті Олени Дей. Парадний зал історичного палацу Палфі, що у Відні, де вперше, до речі, виступив шестирічний геній музики Моцарт, став місцем проведення прийому року Асоціації «Полум'я миру». Організація, сама назва якої свідчить про її призначення, має об'єднати людей заради миру на землі, підтримує гуманітарні проекти, сприяє налагодженню зв'язків між країнами. Керівники асоціації Герта Маргарет та Чандур Габсбург-Лотрінген представили численним гостям із різних країн світу звіт за минулий рік і нагадали, що цьогорічний прийом має особливу мету. Ми проводимо благодійну акцію на користь Закарпаття. Для нас надзвичайно важливо думати, говорити та діяти заради зміцнення миру. Присутньому на прийомі голові Закарпатської облдержадміністрації Олександру Ледиді урочисто вручили символ організації «Полум'я миру». Знак, що дарує його власнику мужність і силу для виконання покладених на нього відповідальних завдань із честю, гідністю і терпінням. Це миротворча така нагорода, яка багато чого зобов'язує. І то, що сьогодні Асоціація «Полум'я миру» перший крок на Закарпатті вже зробила, вона підготовила 30 людей про наданню первинної медичної допомоги. Це тільки перший крок. Є домовленість, що «Полум'я миру» на території Закарпаття буде продовжувати свою діяльність, а ми в цьому будемо максимально допомагати. Проведена акція з підготовки парамедиків у Закарпатській області та надання гуманітарної допомоги є першим кроком на шляху плідної співпраці Української служби порятунку з відповідною громадською організацією Австрії. Для нас велика честь бути присутніми сьогодні на цьому прийомі. Українська служба порятунку працює в тісній взаємодії з австрійськими колегами. Якщо завдяки нашим зусиллям буде врятоване навіть одне життя, то ми працюємо недаремно. Від імені начальника Української служби порятунку за відданість ідеалам гуманізму та особистий внесок у справу заснування і розвиток служби порятунку керівник Закарпатської області передав орден честі в золоті керівникам асоціації «Полум'я миру». Інформаційний випуск новин триває. Далі ви побачите. 19 листопада – День працівників Гідрометеослужби України. Закарпатській метеорології вже більше 160 років. Закарпатець зі світовим ім'ям. В Ужгороді встановили скульптуру Ігнатію Рожковичу. Закарпатські фестивалі та найпопулярніші туристичні атракції тепер відображено на колекції марок. Студенти кафедри туризму УЖНУ презентували добірку марок, які вони розробили в рамках практичних занять у виші. Представили студенти зо 30 поштових марок. Наклад поки невеликий, з кожної по 10-20 штук. Це так званий демо-проект. Однак у майбутньому, висловлюють сподівання студенти, цією ідеєю зацікавляться більше людей. Поки що це перші в Україні регіональні поштові марки, присвячені туризму. Ми хотіли популяризувати різні фестивалі в цій області. Наприклад, ось ви бачите тут Закарпатське божоле, яке відбувалося 15-16 листопада недавно, парад наречених, який проводиться влітку, також медовий фестиваль, фестиваль молодого вина і багато інших. Отут ви бачите Night Ride, що недавно якраз закрили сезон, кавовий маршрут, який був недавно представлений. Тобто ми їх створюємо з метою популяризації Закарпаття в плані туризму. Тобто заохочувати людей приїжджати сюди, щоб вони бачили, що в нас є не лише різні рекреаційні ресурси, а також у нас проводяться багато цікавих фестивалів, які варто відвідати. Міністерство освіти оприлюднило правила вступної кампанії 2013 року. Вони практично не відрізняються від правил прийому поточного року. Документи на денну форму навчання абітурієнти матимуть можливість подати з 1 по 31 липня.
Мінімальний бал сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання залишається на рівні 124 для непрофільних предметів та 140 для профільних. Випускники підготовчих курсів вишів зможуть отримати по 20 додаткових балів, а призери всеукраїнських конкурсів та олімпіад – до 50. Абітурієнти матимуть можливість одночасно подавати документи до 5 навчальних закладів на 3 спеціальності в кожному з них. Перші рейтингові списки абітурієнтів, які вступають на основі базової та повної загальної середньої освіти, мають бути оприлюднені 1 серпня. Зарахування на денну форму навчання за держзамовленням має відбутися до 11 серпня. У центрі Ужгорода встановили пам'ятник відомому закарпатському художнику Ігнатію Рожковичу. Скульптуру розмістили на перетині площі Театральної та Набережної Незалежності, яка за часів Австро-Угорщини носила ім'я митця. Ігнатій Рожкович розписав фресками численні храми Європи, серед яких базиліка Святого Іштвана в Будапешті. Марія Рибченко повернулася з відкриття. Відомого закарпатського художника Ігнатія Рожковича увіковічнили в бронзі. Митець стоїть перед мольбертом і малює річку Уж та пішохідний міст. При створенні пам'ятника скульптор Михайло Колодко користувався старими фотографіями та автопортретами художника. В основному ми покладалися на той образ, як він сам себе бачив. Як художник себе бачить, він там сидів перед мольбертом, себе малював. У нього була цигарка в лівій руці, а в іншій олівець він малював. Тобто звідти ми десь взяли і бачення пам'ятника, який має бути. Потім є фотографії вже в зрілому віці, як він виглядав. Там видно, що це художник-аристократ. По його одягу, по його манері, по його позуванню було це видно, і ми це постаралися передати. Перехожі одразу вподобали пам'ятник Рожковичу. Ужгородці відзначили оригінальність скульптури та майстерність виконання роботи. Мені настільки подобався цей пам'ятник, це філігранна робота. І от цей «Поймати в металі», цей міг вдохновення, от цей міг, який піде в вічність, і ми будемо все время приходити сюди, на площу Театральну, щоб поздоровитися з Ужгородом. Дуже подобається, тому що він оригінальний, і мені подобається, як скульптор вирішив взагалі картину. Картина сама по собі теж гарна. Дуже мені подобається, і я дуже рада, що у нашому місті більше таких цікавих культурних штук. Ігнатій Рожкович здобув славу видатного художника не тільки на Закарпатті, а й за його межами, зокрема в Угорщині. Він дуже відомий історичний художник, який дуже багато картин зробив в різних храмах Угорщини, в Будайському крепості, в парламенті, от базиліка Святого Степана, Сент-Ласло, Темплом Бан Кьобанян в Кьобані, от Сент-Ласло. Ініціатори створення пам'ятника планують встановити точну копію скульптури в Будапешті. Місцева влада столиці Угорщини вже підтримала таку ідею. Принципіальне рішення вже прийнято в центрі міста, що буде такий пам'ятник на берегу Дуная. Ми сподіваємося, що точне місце скоро ми можемо определити. І обов'язково на виду всіх туристів буде такий же пам'ятник, тільки там пейзаж буде, Будайська крепость. А не так, як здесь. Від моменту опрацювання ідеї до встановлення пам'ятника художнику минуло 1,5 року. Монумент створили за кошти меценатів, щоб популяризувати творчість Ігнатія Рожковича. В Ужгороді презентували унікальну книгу, рукописи якої понад 20 років пролежали в шухляді відомого закарпатського письменника та журналіста Івана Долгуша. І хоча автора вже немає в живих, проте його багаторічна праця не залишилася поза увагою громадськості. Дилогія «Заплакала тиса кров'ю» – історична епопея про період найвищого піднесення національного духу на Закарпатті 1918-1939 років. Більше знає Ольга Тимко. Дилогія Івана Долгуша «Заплакала тиса кров'ю» пройшла майже 20-літній шлях, поки потрапила до рук читача, каже донька автора Одарка Долгуш-Собко, яка приклала немало зусиль, аби упорядкувати роман, який побачив світ у двох частинах – Гуцульська республіка та Карпатська Україна. От така доля книги, і ніхто про це не жалкує, особливо рідні і видавці, тому що, як виявилося, ми знайшли ще більш повніше доповнення до того роману, який був в скороченому вигляді у часописі «Тиса», це «Гуцульська республіка», і тому він вийшов повний, вичекав свій час.
Власне, це історичний роман, і я гадаю, що він буде цікавий всім, як людям старшого покоління, так і тим юним, які тільки підростають, тому що дійсно такі знакові події, які відбувалися в нашому краї. Літературознавець та дослідниця творчості Івана Долгоша Наталія Ребрик переконана, що цей художньо-історичний роман є унікальним для літератури Закарпаття, адже знайомить читача із двома найвизначнішими періодами історії нашого краю, пов'язаними з відомими культурно-громадськими діячами, які мріяли, аби наш край був незалежним. Він говорить про такі речі, про які ще тоді взагалі мовчали. Тоді не можна було вслух навіть говорити офіційно про якесь визнання там Августина Волошина чи Гуцульської республіки чи Карпатської України. Це була крамола. А він в той час уже говорив відкрито. Особливість твору в тому, що дійовими героями є абсолютно люди, які відомі нам тільки як історичні діячі. Це Василь Гринжадонський, це той же Августин Волошин, брати Шерегії, Василь Федак, Маруся Ігнатишин, які творили і Гуцульську республіку, і Карпатську Україну. Такого твору нема у закарпатській літературі, що об'єднувала ці два великі періоди. Дилогія Івана Долгоша «Заплакала тиса кров'ю» – десятий роман автора і виданий посмертно. Дослідники та видавці переконані, що ця книга буде цікавою широкому колу читачів і, власне, тим людям, яким небайдужа історія рідного краю. Не так давно, у вересні, естрадно-духовий оркестр обласної філармонії виступав із новою програмою у рамках міжнародного фестивалю органної музики. А вже незабаром відбудеться чергова прем'єра. 22 листопада творчий колектив виступить із концертом під назвою «Осінній каламбур». Про новий репертуар, а також про знаменну подію, якій оркестр присвячує майбутню презентацію, дізнаєтеся із сюжету. Репертуар естрадно-духового оркестру обласної філармонії налічує за 200 композицій. Працьовитий і натхнений колектив тішить меломанів прем'єрою двічі-тричі на рік. Наближається чергове музичне свято. Керівник оркестру, заслужений артист України Володимир Співак, обіцяє феєричне завершення осені. Осінній каламбур. Значить, початок буде з осені. Композитора Піацолли, «Осінь» твір називається. Там є у нього цілий цикл, пори року називається. Осінь, воно відповідно до нашої пори сьогоднішньої. От. І закінчувати будемо каламбуром. Всередині там іменно, що різнопланова програма буде. Солісти будуть також співати з нами, співаки і танцори. Концерт організовують напередодні знаменної дати в житті оркестру. За кілька днів він святкуватиме, певно, наймузичнішу річницю – 7 літ, як 7 нот. Диригент жартує, вік невеликий, але до першого класу нас уже взяли. Сьогодні в оркестрі першокласних музикантів 35. Більшість учасників у колективі з часу заснування. Та є й зовсім ще новачки. Я працюю тут недавно, з жовтня місяця, і мені дуже подобається цей колектив. Я завжди мріяла працювати в такому колективі, як цей. Мені завжди подобався він, я ходила на всі концерти. Ну і мене запросили сюди працювати. Отже, склад колективу поповнюється свіжими силами й омолоджується. Якби ж так, із інструментарієм зітхає керівник. Перше і наразі останнє цінне придбання – ударні, що є ровесниками колективу. Решту інструментів свого часу придбали самі учасники. Матеріальне оновлення оркестру – справа не дешева. Знадобиться майже 800 тисяч євро. Плани у нас одні. Нам би обновити інструментарій весь, якщо з часом знайдуться кошти в обласному бюджеті, нам, якби всі інструменти однієї фірми, оркестр звучав би зовсім по-іншому. Ну а так що? Так, які плани? Роботать. По 2 години 4 рази на тиждень оркестранти наполегливо вправляються у грі. Концертну програму складуть твори класичні та популярні. Зал обласної філармонії очікує малолюбів 22 листопада о 18:00. Наразі це вся інформація, з якою ми встигли поділитися. А вже в наступних випусках ви зможете побачити. 20 листопада – Всесвітній день дитини. Як живеться на Закарпатті дітям-біженцям? Фахівці пояснили суть нових змін Кримінально-процесуального кодексу. Зупинимо туберкульоз. В Ужгороді відкривається фотовиставка художника-документаліста на згадану тему. Такою була остання інформація на цю годину. До зустрічі в наступних випусках новин.